Так, давай, я трубу зніму, щоб ти нагрівся. Що вам? Зараз зніму трубу. Смотри, ти перебігаєш, цепляєшся за дерево, крайнє вибираєшся. Крайнє сліво? В любе. Ага. Ближче тебе. І так ми всіх, поки до останнього. І так переміщаємося. Правильно, кайди за зором. Він перескочив, зайняв, ти следующий. Ти теж чекаєш, так, блядь. Продивляємося одразу. Свои, не стреляй! Это наш опорник.